На часі новини. Вітаю! У зону АТО відправилися 50 бійців батальйону спецпризначення «Вінниця». Там вони замінять колег, котрі відслужили двомісячний термін. Окрім охорони блокпостів, поліцейські братимуть участь у спецопераціях, каже заступник начальника головного управління Нацполіції у Вінницькій області Руслан Мороз. Вони періодично приймають участь в зачистці, тобто виявлені знешкодження, затримані будь-яких незаконних військових формувань, які переходять до нас з непідконтрольної для нас території, ну, відповідно, будь-яких диверсійно-розвідувальних груп. І, відповідно, приймають участь у зачистках в сірих так названих зонах, також з метою затримання або знешкодження злочинців, які загрожують для життя і здоров'я наших громадян. Ніч на площі Героїв Небесної Сотні у Вінниці минула спокійно. Активісти, які протестували проти знесення погруддя Тарасові Шевченку, ночували на площі. Тут запалили багаття, щоб зігрітися. Порядок забезпечували 8 правоохоронців. Патрульні Нацполіції кажуть, ніч прийшла спокійно, без провокацій. Незважаючи на мороз, активісти розходитись не збираються. У Вінниці з нагоди Дня пам'яті захисників Донецького аеропорту спілка учасників бойових дій в АТО «Побратими України» організовує зібрання реквієм. В будинку офіцерів вручатимуть нагороди воїнам зведеного загону повітряних сил Збройних сил України «Дика качка» за оборону Донецького аеропорту. Також відзначать і волонтерів. У Вінниці перекриють одну із центральних вулиць. Сьогодні з 8 години до ранку наступного дня автомобільний рух заблокують на перехресті вулиць Мури та Монастирської. У цей час водії мають рухатись в об'їзд. У Вінниця міськ теплоенерго повідомляють, вимушені вжити таких заходів у зв'язку з проведенням ремонтних робіт на тепловій мережі. У квітні цього року одна з авіакомпаній запускає нові рейси з Вінниці у 39 країн світу. Серед найбільших – Франція, Італія, США, Грузія, В'єтнам та Китай. Щоправда, прямих авіарейсів поки що не буде. Авіаперельоти здійснюватимуться з пересадкою. З Вінниці необхідно буде долетіти до Києва, а згодом пересісти на потрібний літак. Про що повідомляють на офіційному інтернет-сторінці аеропорту Вінниця. У жителя села Канава Тиврівського району працівники поліції знайшли наркотики. Як повідомляють в головному управлінні Нацполіції в області, 42-річний чоловік зберігав пакет з канабісом у літній кухні. Як стверджує сам підозрюваний, використовував дурман для себе, а не на продаж. Наразі слідчим відділенням поліції відкрито кримінальне провадження. У Вінниці відбудеться фестиваль комедійних короткометражів. Громадян покажуть 9 фільмів, які увійшли до програми міжнародних конкурсів короткого метру. Показ комедійних стрічок відбудеться одночасно по всій Україні. У Вінниці фестиваль розпочнеться 2 лютого. І про погоду. Наразі у Вінниці температура повітря 10 градусів із позначкою мінус. Хмарно. Це вся інформація. Наступний випуск новин дивіться о 13:30.